З вами знову я, Олеся Безсмертна. Сьогодні ми будемо з вами подорожувати у часі і навіть, можливо, у просторі. Все залежить від вашої фантазії. На жаль, чи на щастя, сьогодні ще не винайдено справжню машину часу, і ми не будемо аж так кардинально подорожувати, як герої фільму Назад у майбутнє. Але наше віртуальне переміщення для вас може виявитися не менш важливим, ніж для героїв фільму їхні подорожі. Більше не спойлерю, тобто не розкриваю інтригу фільму. Просто раджу подивитися. Ну, і тема сьогоднішнього уроку моє майбутнє. Думаю, ви вже здогадалися, що Ліза та Яромир тут як тут. Ще пак, за їхніми словами, вони нізащо не припустять таку тему уроку: успіх, щастя, мрія і професія. Саме ці слова мені спадають на думку, коли я розмірковую про майбутнє, ну і ще обов'язково знання, вміння та мета усе це взаємопов'язане. Саме в поєднанні цих складників секрет успіху, але все поступово розгляньмо поняття професія. Саме професія визначає вектор, тобто напрям нашого майбутнього. Професія рід занять трудової діяльності, що вимагає певних знань і навичок, і є для кого-небудь джерелом існування. Ліза та Яромир продумали, як вибрати професію та не помилитися, можливо, до прогнозованого обсягу зароблених грошей або вибрати те, що подобається, тобто ту діяльність, до якої ви маєте здібності, яка вам до душі, чи професію своїх батьків або дорослих, які вами опікуються. Наші герої зрозуміли, що найкраще, коли вибрана професія поєднує і задоволення від роботи і прояв здібностей, і дає змогу отримати гідну заробітну плату. До речі, саме такої думки дотримувався Григорій Сковорода в його філософії сродної праці. Кожен має робити ту частину роботи, яка йому вдається якнайкраще. Саме зараз эм, інше зображення його портрет на екрані. Ох, ці лінгвістичні жартівники. А ви! Який принцип вибору професії ви б підтримали? Поєднання яких саме критеріїв у виборі важливе для вас? Чому? Напишіть про це у конспекті. До речі, а ви замислювалися про неймовірне розмаїття професій у світі? Їх десятки, навіть сотні. За принципом роботи їх можна поділити на групи: людина природа. Це професії у сферах біології, ветеринарії, зоотехнії, агрономії, селекції. Людина. Людина професії у лікарняній, учительській, журналістській, торговельній сферах, людина техніка, професії інженерного, транспортного, слюсарного виробничого спрямування, людина-знакова система професії у сфері програмування економіки, людина художній образ, до речі, мій улюблений тип професій, зі сфери фотографії, акторства, ювелірної справи, письменства, музики, танців, образотворчого мистецтва. А в конспекті на вас чекає завдання. Скористайтеся додатковою інформацією та запишіть назви професій кожної з вище перелічених груп, а також зобразіть людину як представника, представницю улюбленої професії, що відповідає декільком критеріям. Професія подобається, ви відчуваєте до неї хист, ця професія може гарантувати безпечне майбутнє. Але пам'ятайте, Яку б ви професію не вибрали, де б ви не опинилися на своєму професійному життєвому шляху, насамперед необхідно, щоб Діоген не пройшов мимо вас. Хто не знає цієї історії, розкажу, що він ходив у день зі свічкою в людних місцях зі словами: Шукаю людину. Подумайте, що саме він мав на увазі. І саме зараз настав час усвідомити зв'язок між іншими складниками майбутнього. Успіх, щастя, мрія, мета, знання, уміння, знання і вміння, які ми опановуємо сьогодні, не відкладаючи на завтра, дають нам змогу фантазувати, окреслити мрію на основі нею мету, поставити цілі. А наполеглива праця призведе до успіху і щастя вашому майбутньому. Трошки складна формула щасливого та успішного майбутнього. Розгляньмо її на прикладах. Насамперед, ми розумітимемо, що говоримо не про тих, хто тільки фантазують, хто взагалі живуть без мрій, а про тих людей, які ставлять цілі та досягають їх, утілюють у життя. Всесвітньо відома ораторка Ліс Мюррей зуміла завоювати своє місце у світі завдяки власним зусиллям, попри всі життєві обставини. Життя так склалося, що вона ночувала в парках, метро і чужих будинках, та все ж училася у школі, вступила до Гарварду і успішно його закінчила. Її девіз, якщо рухатися вперед, незважаючи на труднощі, неоммінно знайдеш щастя. Томасу Едінсону знадобилося понад 10 тисяч спроб, перш ніж він зумів створити лампочку. Якби він відмовився від цієї ідеї, світ можливо. І нині не мав би нормального освітлення. Мало хто оцінював наполегливість і ґрунтовність Томаса впродовж його життя, але в деяких випадках не варто зважати на думку оточення. Ну і захоплива історія успіху Опри Вінфрі, перша темношкіра мільярдерка, одна із найвпливовіших панів США та й найвідоміших у світі телеведучих, власниця телеканалу і ток-шоу, актриса-продюсерка. Перш ніж досяти успіху, вона багато вчилася і працювала. Підприємлива, наполеглива і цілеспрямована особа. Чи не так? Тобто необхідно мати мрію, мету і план її досягнення. Шлях до реалізації мети може бути непростим, але ж найважливіше, кінцевий результат успіх та, зрештою, добробут і безпека життя. Хочете підказку, як сформулювати план дій, Он Ліза та Яромир переконливо кивають головами. Тож, необхідно перше усвідомити, чого ви прагнете досягти, визначити свою мрію. Друге дізнатися, у чому ви сильний, і сильна і чого справді хочете. Третє, Чітко сформулювати мету та цілі. Четверте вірити, що мрію завжди можна втілити в життя. П'яте скласти план дій і виконувати його. Так, мрію, бажання перетворити на мету реальна ціль. До того ж, треба поєднати в собі декілька ролей: мрійника, щоб визначити мрії, ідеї і цілі, реаліста, продумати шляхи їх втілення. До речі, не плутайте мрії майбутнього і бажання сьогодення, купити ковзани це ще далеко не стати майстром чи майстринєю фігурного катання. Тобто, на шляху до майбутнього необхідно його створювати тут і зараз. Як казала Мері Поппінс, завтра. Ніколи не настає щоразу, коли прокидаєшся, це вже сьогодні. Тобто ніколи не можна відкладати щось на завтра. І саморозвиток теж не можна відкладати, адже вдосконалення навчання, здобуття нових знань сьогодні це досягнення нових висот і успіхів завтра. Не забувайте про підприємливість. Маленькі проєкти сьогодні також великі перемоги в майбутньому. Як казала одна з перших авіаторок Амелія Ергард, найскладніше почати діяти усе інше залежить від наполегливості. Ну і знову завдання: напишіть листа собі, майбутньому, навіть два листи. Припустимо собі через 10 і через 20 років. Запишіть, чого б ви хотіли досягти, пропишіть мрію, яку б ви хотіли реально втілити в життя за цей час та план дій для її реалізації, які знання вам необхідно здобути та вміння розвинути. Ліза та Яромир вже швиденько сіли фантазувати послання в майбутнє. Як ви вже зрозуміли, у цьому наша основна мета сьогоднішньої подорожі у часі: не просто зазирнути в майбутнє, а навчитися втілювати власні мрії. Щоб це майбутнє було прекрасним і щасливим, сповненим радості. Маленькою шпаргалкою для вас у цьому будуть питання, які весь час треба ставити собі. Ким я хочу дійсно стати? Як бути щасливим, щасливою? Що саме я хочу в собі вдосконалювати? Яка професія мені подобається найбільше? І чи дійсно ця професія принесе мені задоволення? Що я роблю для власного саморозвитку, для бути відповідальним відповідальною? На завершення. Пам'ятайте, яким би довгим не здавався шлях до вашого майбутнього успіху, головне, що він є. І як казав китайський філософ Лао Цзи, довгий шлях починається з першого кроку, а Пауло Коелья додав: якщо ви чогось прагнете, то весь світ допомагатиме вам у цьому. Ну а зараз я кажу вам до нових зустрічей! Не забувайте! Усвідомлене дотримання правил безпеки може зберегти ваше здоров'я, добробут та допоможе ще хвилини отримувати задоволення від життя.